Розпочати цьогорічний день вишиванки вирішили традиційно, завітавши до міського пологового будинку та подарувати немовлятам символ та атрибут кожного українця – вишиту сорочку. Ми вирішили кожен день вишиванки почати із подарунків для немовлят. І дуже приємно, що деякі батьки навіть у наших вишиванках хрестили своїх дітей. Отже, ми робимо гарну справу і недаремну. І дуже приємно, що батьки теж розуміють, наскільки важливе патріотичне виховання дитини. Ірина – молода мама. Днями жінка народила двійнят – хлопчика та дівчинку. Організатори акції підготували для дітей по вишитій сорочці, які, на їх думку, стануть оберегом, який передаватиметься з покоління в покоління, залишаючи згадку про народні традиції. В нас це родина патріотів, ми всі маємо вишиванки, і тим більше діти, які народжені в такий час буремний, вони не можуть рости інакше, ніж не знаючи традицій, не знаючи символів українських і не носячи вишиванки. Обов'язково будемо одягати. Я, правда, думаю, що вони ще величенькі, але нічого, ми підростемо обов'язково. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».